Вітаю вас, дякую, що ви на нашій студії. Отже, 37 з 40 із 40 лауреатів цієї премії «Свобода писати», вони були звільнені менш ніж через 2 роки після того, як вони отримали цю премію. Як ви гадаєте, чи з такою увагою до цього жахливого ув'язнення Олега Сенцова, чи можемо ми розраховувати на пришвидшення вирішення у цій справі, тобто звільнення Олега? Ну, справа в тому, що ми маємо справу з ірраціональним фактором, тобто ми розуміємо, що єдина людина, яка може звільнити Сенцова, це Володимир Путін. І розраховувати на якісь раціональні кроки, які б могли б пришвидшити звільнення, дуже важко. Тому зараз вже закінчилась така юридична стадія, коли вже є вирок. Він вже знаходиться зараз етапований в Якутії. Це такий дуже далекий Сибір, і там насправді туди не можуть доїхати ані правозахисники, ані його родичі. І зараз настав час, мені здається, коли ми можемо розпочати дуже велику міжнародну кампанію. Саме з цією метою ми приїхали. І те, що зробив Пен-центр, це така велика-велика для нас нагода, щоб все ж таки почали говорити про це ззовні. І тиск, я думаю, і громадськості, і міжнародних організацій, і в першу чергу тих організацій, які відповідаються саме за свободу думок, за свободу висловлення. Я думаю, що їхні зусилля ми зможуть пришвидшити те, тому що ми маємо зробити, щоб всі громадяни України, які зараз знаходяться в полоні фактично, або ув'язнені, щоб їх утримання було Росії настільки дорого і неприйнятно з точки зору репутації, економічних питань або стратегічних питань, щоб було їх простіше звільнити. Інших можливостей в нас немає. Мустафа, наскільки важливим є тиск креативної інтелігенції? Наскільки це може бути важливим фактором? Тому що в залі були присутні дуже багато відомих осіб. Це була і Меріл Стріп, і це був Салман Рушді. Чи може це якимось чином вплинути? Ви знаєте, я думаю, що коли йде мова про Україну і Росію, і коли взагалі політичні історії, завжди хочуть подати це як політичну справу. Що от є там політики, вони там між собою розбираються, хай вони розбираються. Коли це переходить вже на громадську таку площину, коли більше того, коли залучаються відомі люди, стає зрозумілим, що це питання вже не просто двох країн, або двох еліт, або війни, або ще чогось. Це питання історії, це питання цивілізації, це питання цінності, це питання, зрештою, пана Путіна і цивілізованого світу, в якому живуть люди, які не тільки там знають про українську історію, так, але знають ще й про цінності, знають ще про те, що не можна утримувати режисера, який просто сказав, що його країна має бути неподільною. І Мерил в цьому Стріп... сенсі це правильна історія. Меріл Стріп зараз дуже багато привертає до себе уваги своїми досить потужними промовами. Чи ви спілкувалися конкретно з нею? Чи вона підтримує ідею звільнення Олега? Тому що її голос міг би бути, в принципі, дуже важливим. Знаєте, ми ще цього не казали, можу сказати, ваш перший в ефірі, що Меріл, до того, коли вона прийшла, ми з нею говорили про це, і потім під час церемонії вона розчулилась і розплакалась якраз на ролику про Сенцова. І в кінці в нас є така міжнародна акція, яку ми починаємо. Це табличка, на якій написано «Free Сенцов». І Меріл Стріп погодилась стати амбасадором цього і сфотографувалась з цією табличкою, як, до речі, і Салман Рушді. Тобто ці дві людини, які дійсно вони своє ім'я і репутацію поклали на те, щоб дійсно людина була звільнена. Я сподіваюся, що це теж буде невеличким таким невеличкою цеглиною на цьому шляху. Це буде оприлюднено? Я думаю, що вже найближчі години. Добре. А взагалі, як народний депутат, яким ще важелі впливу є, аби пришвидшити звільнення наших в'язнів, політв'язнів, які зараз знаходяться в російських тюрмах, яких є понад 50? Чи є ще якісь важелі, якими ви можете тут скористатися, поки ви у Вашингтоні, можливо, до продовж ваших поїздок? Я думаю, що зараз ми обговорюємо дуже таке питання, як збільшення санкцій. Що мається на увазі? Є список Магніцького, який був складений в Вашингтоні і Європарламенті. І ми зараз хочемо настільки цей список відкрити, долучити до нього прізвища і імена тих людей, які були причетні до справи Сенцова і Кольченка. Тобто тих людей, які конкретно підписували його справи, ті, хто його катували, керівники тих закладів, яких його катували, суддів, керівників ФСБ, які цю справу взагалі інспірували. Всі ці люди мають бути в цьому списку, і ці санкції мають бути достатньо жорсткими, як і в списку Магніцького. Наскільки можна конкретно встановити ці імена? Наскільки це важко? Знаєте, є конкретні прізвища, наприклад, там слідчі, да, або судді, або керівники колонії, або керівники
тих закладів, де він утримувався. А є дійсно люди, які можуть бути опосередковані, наприклад, керівництво ФСБ. Зрозуміло, що вони напряму там нічого не підписували, але вони відповідальні за те, що їхній орган таке робив. Ми будемо цей список подавати. Я думаю, що ця ініціатива вже виступить найближчим часом правозахисної організації. Я думаю, що ми в парламенті, я впевнений, ми знайдемо можливості підтримати це дуже широко. Ми говорили про це вже з посольством України, Сполучених Штатів, щоб вони теж до цього долучились. Я знаю, що такою ініціативою виступали МЗС. І я сподіваюся, що найближчим часом ми звернемося вже офіційно до сенаторів, для того, щоб вони долучили ці прізвища до цього списку. А конкретно, чи будуть у вас зустрічі, пов'язані з цим у Вашингтоні, поки ви тут? Так, у нас будуть зустрічі і в Конгресі, у нас будуть зустрічі і в Держдепу. І я думаю, що ми також будемо долучати ті наші неформальні зв'язки, які є з конкретними сенаторами тут у Вашингтоні, або їх помічниками, які б могли передати цю інформацію. Зрештою, я можу сказати, що насправді підтримка дуже велика. Тобто зараз треба просто це все організувати і зробити велику підтримку. Дякую вам, Мустафа. Я нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні Мустафа Найєм, народний депутат України.